Вітаємо вас! Телеканал «Миколаїв» розпочинає цикл програм, присвячений ходу реалізації на Миколаївщині програми адміністративно-територіальної реформи. Наскільки актуальним буде європейський досвід для миколаївських громад? Дізнаємося у програмі «Децентралізація. Голос громади». З вами журналіст Олександр Молодцов. 5 лютого Верховна Рада дала добро на проведення територіальної реформи в Україні, яка полягає в об'єднанні сіл і селищ у єдині громади. Разом з розширеними повноваженнями громади отримують додатковий ресурс у вигляді місцевих податків, який залишатиметься на місцях. Доходи місцевих бюджетів в першому кварталі, порівняно з минулим першим кварталом 2014 року, зросли на 35%. Консолідований ресурс більше 5 мільярдів гривень сьогодні знайшли місцеві бюджети додатково. А це кошти на дороги, тротуари, освітлення, покращення ситуації в дитячих садочках або в амбулаторіях сімейного лікаря, або покращення ситуації з транспортним забезпеченням. Це все починає працювати на те, що громада вивільняється. Об'єднані громади повинні бути економічно спроможними, мати в своєму арсеналі близько 30 гектарів землі, де проживатиме до 5 тисяч населення. Відстань від адмінцентру не повинна перевищувати 20-25 кілометрів доріг з твердим покриттям, щоб у випадку будь-якого лиха час прибуття карети швидкої чи наряду пожежної допомоги не перевищував 30 хвилин. Але головне – владні повноваження будуть передаватися на місця. Децентралізація в дії. Те, що зараз влада і, скажімо, набрала сміливості і все ж таки проводить ці реформи, це великий плюс. Тому що просто далі продовжувати так, скажімо так, справляти місцеве самоврядування, де є неефективний розподіл повноважень між органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, де немає належного ресурсного забезпечення для виконання власних повноважень органів місцевого самоврядування, де відсутнє практичне реформування за останні роки радянської системи при нових економічних реаліях, які існують в Україні. Треба щось міняти і міняти от саме базовий рівень місцевого самоврядування, село, селище, місто. І на це направлено от якраз реформу місцевого самоврядування. Концепция реформы, которую мы сейчас рассматриваем, заключается в замене жесткой и неэффективной вертикали сборов и перераспределения. Вместо нее создаются на местах самодостаточные территориальные общины, которые получают все необходимые права и полномочия. Громади отримують автономність і самоврядність, матимуть власну міліцію, казначейство, санітарний та ветеринарний контроль, власну соціальну службу, пенсійний фонд та управління освіти. Все це повинно фінансуватися коштом самої громади. На виконання власних повноважень буде надано додатковий ресурс – 60% податку на доходи фізичних осіб, зараз нуль, 25% екологічного податку, 5% акцизних зборів, 100% єдиного податку, 100% податку на прибуток підприємств, фінансових установ та комунальної власності, 100% податку на майно, землю та транспорт. Люди будуть самі на місці вирішувати, що їм потрібно. Потрібен їм цей ФАП, потрібна їм школа, потрібна амбулаторія. Що потрібно залишити на місці, щоб люди отримували той обсяг послуг, які вони бажають отримати. На початку червня депутати Миколаївської обласної ради підтримали рішення про ухвалення перспективного плану формування території громад. На Миколаївщині може бути сформовано більше 30 спроможних громад, 14 громад за принципом «одна громада – один район». Перспективні плани створювалися робочими групами райдержадміністрацій з урахуванням адміністративної, географічної та інфраструктурної складових. Структура об'єднаних громад має бути максимально зручною, а люди, які там проживатимуть, повинні бути забезпечені всім необхідним. Незважаючи на широку роз'яснювальну роботу, багатьом незрозуміла доцільність об'єднання громад. Під питанням і фінансова спроможність громад забезпечити себе. І до кінця незрозумілий інститут сільського старости. Може, це ще поки недорозуміння цієї реформи. Швидше всього хотілося побачити це на апробації, опробувати. Опробувати на якісь певні території. Наприклад, об'єднались на території Миколаївського району 3 громади, і пожили 2 роки при об'єднанні, маючи доходи, які сьогодні
плануються податки, плануються при об'єднаних територіальних громад, а потім уже інші громади, побачачи цей приклад, могли вже вирішити, куди, в який бік хитатися. Іноді виникають питання і щодо базових принципів об'єднання громад. Село Інгулка Баштанського району чи не найбільше, розташоване в центрі району, має розвинену інфраструктуру. Але було вирішено це село приєднати до меншої сільради – Мар'ївської, на межі району. Нас люди обурені, категорично не згодні. Нас піднялось вся громада, я такого ще не бачила. Я прожила весь вік. Нас всі зібралися, ми були обурені чим? Був план територіального розподілу Баштанського району. Інгулка, наше село, це друге село за величиною, за інфраструктурою. У нас дуже багато переваг і в нас все є. Коли я відкрила методику, і там перше, що я натрапила таблицю, мінімальні вимоги. Кругом можна на кожній строчечці поставити плюс. У нас є все по цій методиці. І ми йшли до того, ми були включені в план Інгульська територіальна громада, Баштанська територіальна громада і Привільнянська. За 26 червня, вбачаюсь, травня, ще було на сайті обласної держадміністрації Інгульська територіальна громада. Наш обком партії зробив через неділю уже Мар'ївську громаду. Але навіть за умови центрального розміщення села, навколо якого вирішать об'єднатися інші сільради, принцип доступності основних служб під питанням. На наших шляхах не розженешся. В Миколаївській області 19 із 19 районів, 13 – це один район, одна громада. У мене таке враження, що просто сільські ради їх унічтожили, поставили один район, одна громада. Вже не кажучи про те, що в законі написано, за 30 хвилин повинна доїхати пожарна, скора і так далі, і так далі. Не доїде в село така ж скора з цієї громади. Ще один приклад. Навколо селища Ольшанське планують об'єднатися одразу 5 сільських рад. Інфраструктура у цих населених пунктів номінальна. Немає ані нормальних доріг, ані лікарень, ані навчальних закладів. Хоча представники місцевої влади впевнені, що в змозі все це створити. Були б гроші. У нас спроможна селищна громада, але кошти будемо, ми постійно випрашуємо через фінуправління, через казначейство і так далі. І, на жаль, останні роки, будемо говорити, воно виходить так, що ми нічого не отримували. Нововведення повинні допомогти селам акумулювати зароблені гроші безпосередньо на місці, а не чекати, доки вони повернуться із Києва. До того ж, це дозволить налагодити систему управління, яка буде спрямована на потреби жителів новоствореної територіальної громади. Часто бюджет розвитку сільських рад – це мізер. Баштанський район, Костячевський сільський совет. В бюджет за 2014 рік, в 2014 году поступило 277 тысяч гривен на администрирование, то есть на обеспечение сельского совета потрачено 227,4 тысячи гривен. У меня простой вопрос. Ну, здесь же цифры легко слаживаются, легко отнимаются, поэтому очень простой вопрос. Как можно на 40-50 тысяч сегодня построить дорогу в населенном пункте, сегодня обеспечить детский сад, сегодня элементарно отремонтировать, я не знаю, там, носители электроэнергии, сельский дом культуры и тому подобное? В селі Парутине Очаківського району були занепокоєні чутками про закриття терапевтичного відділення місцевої амбулаторії і обурені бажанням зекономити на їх потребах. В лікарні обслуговується населення 7 довколишніх сіл. В обласному управлінні охорони здоров'я порахували гроші. З 380 тисяч гривень фінансування на лікування йде всього 24 тисячі. Все інше – заробітна плата та енергоносії. Тому і ведеться мова про переведення денного стаціонару до районної лікарні.
Натомість вихід з ситуації очевидний – об'єднатися з сусідніми сільрадами і спільним коштом утримувати потрібний заклад охорони здоров'я. Сільський голова запевняє, якщо у рамках територіальної реформи податки залишатимуться на місці, коштів у громади вистачатиме. Бюджет Парутинської сільської ради складає 1 300 000 на рік. І це податки, які збирає сільська рада, тобто які можемо зібрати. Крім цього, ми прорахували, що державі, тобто прибуткового податку, бо з цього року нам уже не йде прибутковий податок, ми віддаємо 860 000. Але від держави отримуємо 730 000 на утримання дитячого садочку нашого. Тобто, якщо ми не будемо віддавати ці кошти залишаться у сільській раді, то нам їх вистачить. В 3 сусідніх сільрадах є ФАПи, тому одна з ідей об'єднання – зберегти і їх, і сільську амбулаторію. Якщо всі ці бюджети об'єднаються, 3 сільських рад, розумієте, і буде пропорціонально розділення, то цих коштів для утримання соціальної сфери вистачить, так як школа буде фінансуватися за рахунок держави. Болючим питанням залишатиметься ремонт доріг. Дивіться, до цього року ми отримували субвенції на ремонт доріг. Це в цьому році ми вже не отримали її, так сказати, а своїми коштами поки що сільська рада, так як у нас ще не прийнято, розумієте, бюджет то ми прийняли на рік і запланували фінансування тих закладів, які в нас уже є на території сільської ради. Тому в цьому році це питання не вирішується. Нещодавно в Парутиному відкрили нову свердловину. Саме це і стало прикладом об'єднаних зусиль і влади, і громади на умовах співфінансування. 70 000 заплатила сільська рада і 20 000 зібрало населення, тобто вулиці, які там підля... Розумієте, і вчора ми зробили це урочисте відкриття цієї арт-свердловини. Тобто люди відчули те, що вони можуть самі впливати на те і виконувати те, що їм необхідно. Голова сільради визнає, для малих і віддалених сіл діставатися до центру буде нелегко, як і зараз. Але ж в ухваленому законі вирішення таких моментів чітко прописане. У нас 11 сільських рад, зробить хоча б 4 сільські ради на район. Звичайно, для цих менших сільських рад і для людей це буде трошки незручності, тому що це і добиратися. Але ж цей закон передбачає про вирішення транспортного питання. Тобто може бути залучено шкільний автобус. Якщо, допустимо, ми об'єднаємо 3 наші громади, то є тут питання також це вирішується. В законі це все обумовлюється. Як воно буде на ділі, поки що не готова відповісти. Наскільки таке об'єднання буде ефективним для мешканців провінційної глибинки, з точки зору користі для самих територій, наповнюваності місцевих бюджетів, для розвитку інфраструктури і соціального захисту, покаже час. Але зараз, незважаючи на велику інформаційну кампанію, не всі учасники цього процесу до кінця розуміють суть адміністративної реформи і мають обґрунтовані сумніви з цього питання. Та ситуація, яка була в Парутіна, і коментар лікаря з цього приводу, що дійсно їм не вистачає потужності, щоб лікувати таку велику громаду, це зайвий раз доводить, що їм потрібно об'єднуватися в територіальну громаду, і тоді в них буде можливості і створити ту швидку допомогу, про яку йшлося саме на базі Парутіна, і задовольняти всі лікарські потреби, які буде, ну, зараз є в потребі громади. Наскільки таке об'єднання буде корисним для мешканців сільської глибинки, покаже час. Але вже зараз, не дивлячись на велику інформаційну кампанію, не всі учасники цих процесів до кінця розуміють суть адміністративно-територіальної реформи. Ми повернемося до цієї теми. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Всього найкращого!